єдиних результатів. Я вам пишаюся. Вам пишається весь колектив гімназії. Вчителька математики, класна керівниця 11-го А-класу Лілія Старушок розповідає, з 34 її цьогорічних випускників 13 отримали медалі. Каже, вони показали високі бали з національного мультитесту, отримали 4 максимальні 200 балів, стали призерами обласного та всеукраїнського рівня Малої академії наук України предметних олімпіад. Закінчили навчальний рік 11 учнів на золоту медаль, двоє нагороджені срібною медаллю. Получається, кожен третій медаліст фактично. Я налаштовувалась на те, що їх буде більше, я їм говорила, ви варті більшого. Це клас математичний, в 10 класі сюди прийшли дітки з інших класів. За словами директора ліцею номер 11 Віктора Байдича, це найбільша кількість медалістів в одному класі за всю історію закладу. У нас цього року було 118 випускників, з них 34 медаліста, 27 золоті медалі і 7 срібні. Минулого року у нас було 20 золотих медалей і 3 медалі срібних. Випускник 11-го А-класу, золотий медаліст, призер Малої академії наук Андрій Скробич каже, більшість з них навчались разом із 5-го класу. Ми не конкурували, ми разом працювали. Ми підтримували одне одного. Школа мені дала не тільки знання, а ще поштовх до створення чогось нового. Я неодноразово була учасницею і призером конкурсу захисту Малої академії наук України, наукових робіт, а саме з біології та з історичного краєзнавства, де висвітлювала питання ролі жінок у російсько-українській війні. В 11 класі я взяла першу участь у конкурсі захисту Малої академії наук. Моя робота зайняла третє місце на всеукраїнському конкурсі захисту. Вас колись просили хтось щось писати? Так. Як ви реагували? Я реагувала нормально, тому що я розумію, що в людини можуть бути такі якісь обставини, що вона могла щось недовчити. Так само я могла в когось щось запитати. Вікторія Задорожна приєдналась до цього колективу дітей у 10 класі. Цей клас був завжди найрозумніший, завжди його всі чули, бачили. Найкращим своїм здобутком у ліцеї випускниця 11-го А-класу Уляна Медзата вважає вихід на всеукраїнський етап з математики. Згадує останній шкільний тиждень. В понеділок ми всі прийшли в білих футболках однакових і розписували, писали побажання на футболках і тому подібне. Потім на інший день ми зробили гавайську вечірку. 3 максимальних бали з математики, української та англійської з національного мультипредметного тесту отримала медалістка Яна Книр. З 5 по 12 клас я брала участь у близько 30 олімпіадах з абсолютно різних навчальних предметів. На всеукраїнському рівні я брала участь і зайняла третє місце в олімпіаді з правознавства. Сила 11-го А-класу у дружності, каже класна керівниця. Хто останній здавав на СМНТ, ви не повірите, вони весь клас чекав дівчаток, які здавали 21-го, двоєчаток за хімію, біологію в основному, вони всім класом чекали їх. Приходьте ліцей 12, приходьте вашу 27-му аудиторію, я вас завжди буду чекати, не спілкуватися. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.